Пане Андрію, учора буквально відкрили новий пункт пропуску із Європейським Союзом. Яка пропускна здатність? Хто може взагалі приїжджати, заїжджати, виїжджати станом на сьогодні зараз? І врешті, чи вже все готово так повністю, що він може запрацювати? Так, пункт пропуску функціонує вже повноцінно. Власне, він дозволить розвантажити пункт пропуску Порубне. Адже Порубне – це єдиний пункт пропуску в Чернівецькій області на кордоні з Румунією. Серед тих, хто може перетинати кордон, це вантажівки вагою до 3,5 тонн, легкові автівки, звісно, пасажири, в тому числі, які слідують пішки. Загалом в пункті пропуску облаштовано 6 смуг для руху. І також з румунською стороною домовлено, що через цей напрямок зможуть перетинати кордон і вантажівки порожні. Пізніше, коли вже буде облаштовано все необхідне в плані інфраструктури, буде переглянуто можливість руху вантажівок, власне, з вантажами. Пане Андрію, з наближенням зими та холодів, чи змінилася якось кількість виїзду українців за кордон? Тому що раніше, звісно, рекомендували презумувати за кордоном, якщо є така можливість. На даний момент ми не бачимо збільшення загального пасажиропотоку. Він навпаки дещо зменшується в порівнянні з вереснем, жовтнем. Пасажиропотік хоч там на 10%, але знижується. При цьому, якщо говорити про загальний рух, наприклад, за добу, зараз він коливається від 80 до 85 тисяч осіб за добу в обох напрямках. І на виїзд, і на в'їзд. От у відсотковому співвідношенні, і це вже триває довгий час, можна характеризувати десь 50 на 50. В окремі дні більше громадян можуть слідувати на виїзд з невеликою різницею щодо в'їзду, а в інші дні переважає в'їзд в Україну над виїздом. Тому 50 на 50 – це той потік, який зараз ми фіксуємо на кордоні загалом. Тобто збільшення кількості охочих виїхати з України не спостерігаємо. Так само не спостерігаємо, що йде масовий наплив повернення в Україну. Пане Андрію, що відбувається нині і на північному нашому кордоні? Тому що напередодні Збройні сили повідомили, що готові відкривати вогонь у разі прориву кордону. Чи існує наразі така загроза? Що є станом на сьогодні? На північні наші кордони варто розмежувати. Це ділянка з Росією. Там щоденно ми фіксуємо такі терористичні атаки агресора. Щоденно прикордоння і Чернігівщини, і Сумщини піддається обстрілам. В середньому за добу може бути від 10 до 20 таких обстрілів. З початку місяця нам вже зафіксовано більше 100 обстрілів цих територій. Це загроза, звісно, і українським захисникам, які знаходяться на цьому напрямку, і мирним жителям, які проживають при кордоні, бо неодноразово снаряди влучали в їхні будинки, нищиться інфраструктура, фіксується також і загибель мирних жителів. Проте Державна прикордонна служба, наші військовослужбовці, які є в складі Сил оборони України, і інші українські захисники, які знаходяться на цьому напрямку, власне, укріпили як лінію кордону, так і прикордонні для того, щоб у разі, якщо ворог спробує вторгнутися повторно на територію нашої держави, дати гідну відсіч. По кордону з Білоруссю, на щастя, по лінії кордону ми не фіксуємо якихось змін. Ні в кількісному складі тих підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь, які знаходяться на посиленні кордону з нашою країною, ні в характері їхніх дій. Звісно, що Сили оборони України і Державна прикордонна служба в тому числі враховує те, що відбувається вглиб території Білорусі. Адже ми бачимо, що Білорусь активно підтримує Росію у війні проти нашої країни, надаючи територію, свої полігони для російських військових. Зараз посилюється так зване їхнє регіональне угрупування військ союзної держави, коли прибуває і особовий склад, і певна кількість техніки, але це все відбувається вглиб території Білорусі. Залишається також загроза завдання ракетних ударів, і, власне, з території Білорусі також застосовуються і дрони, які працюють проти України.
Пан Андрію, Генштаб Збройних сил України повідомляв два дні тому, що Білорусь створює у складі прикордонних військ підрозділи операторів ударних БПЛА. Що вам відомо стосовно цього? І, можливо, чи веде ворог розвідку на кордонах з нашою країною? В рамках так званої союзної держави Білорусь і Росія вже кілька років інтегруються між собою, в тому числі і підрозділи прикордонної служби Білорусі, коли вони можуть створювати окремі напрямки для роботи або ж співпрацювати активно з Російською Федерацією в цьому напрямку. Я не виключаю, звісно, що вони можуть готувати і операторів для безпілотних літальних апаратів. Як раніше повідомляв Генеральний штаб, то проти України ударні дрони також використовуються з території Білорусі. Ну і, власне, ми також фіксуємо і роботу безпілотників, які намагаються відстежувати ситуацію в прикордонні України для того, щоб ворог і по той бік кордону могли розуміти, яка ситуація з обороноздатністю України на цьому напрямку. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ще чи є нині якась активність саме на кордонах, які межують із ворогом умовно? Там це лише наші сили оборони, чи все-таки бувають і диверсійні групи за останній період, яких відловлюють, так які намагаються проникнути на територію нашої держави? На щастя, по лінії кордону якоїсь активності ми не відмічаємо, власне, який зазначав, що з території Росії відбуваються виключно обстріли українського прикордоння. Однак можу запевнити, що всі сили оборони, в тому числі і підрозділи Державної прикордонної служби, активно відстежують ситуацію по лінії кордону, в прикордонні, для того, щоб не допустити роботу, в тому числі і диверсійно-розвідувальних груп. Йде активна співпраця між всіма складовими сил оборони України для того, щоб забезпечити безпеку на цих вкрай важливих напрямках, звідки ми розуміємо, може відбуватися вторгнення або ж агресія по відношенню до нашої країни. Пане Андрію, дякуємо вам за усю інформацію щодо наших кордонів. Дякуємо за те, що долучилися до нашого прямого етеру. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, був з нами на прямому зв'язку.